Політична реклама російською мовою на вулицях Миколаєва була розміщена від початку передвиборчої гонки. Партії «Опозиційна платформа за життя», «Опозиційний блок», «Слуга народу», кандидати в депутати Борис Козир, Ігор Дятлов – одні з замовників російськомовних гасел. Один з ініціаторів провадження закону, голова Комітету з питань культури та духовності України Микола Княжицький каже, від сьогодні це порушення. Агітаційні листівки, борди, все, що використовується для дозволеної агітації, очевидно, має бути українською мовою відповідно до цього закону. Може бути теж мова національної меншини, якою дублюється текст українською мовою. Це дозволено. Якщо це мова, наприклад, країн Європейського Союзу, мови корінних народів, вони можуть пояснювати те, що в них написано своєю мовою, але текст обов'язково має бути українською. Контролюватимуть виконання мовного закону наступні органи. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Є органи, які мають бути створені, вони ще не створені, бо закон лише вступив в дію. Це інститут уповноваженого захисту мови, це спеціальна комісія при Міністерстві освіти України, яка повинна проводити сертифікацію і встановлювати стандарти української мови. Що стосується російськомовної агітації, розміщеної на бордах або листівках, штрафів не передбачено. Наразі відповідальності за це не буде, тому що відповідно до закону і прикінцевих положень вони передбачають адміністративну відповідальність за це, але вона відтерміновано і вступить в силу через 3 роки. Тобто там буде вже передбачений штраф, але наразі, тобто ми маємо таку ситуацію, що порушення законодавства буде, а по факту відповідальності не буде. Ми зателефонували в штаби кандидатів та партії, аби дізнатись, чи передруковуватимуть агітаційну продукцію українською. Як представник штабу, навіть не знаю, хто може відповісти вам на це питання. Через декілька років буде відповідальність. Тобто, якщо закон вступає, то відповідальності там немає. Але головне питання, що це за закон, який протирічить головному закону України. Представник опозиційної платформи «За життя» Володимир Фроленко телефоном повідомився – агітація українською. Після наведеного російськомовного прикладу поклав слухавку та більше на дзвінки не відповідав. Не вийшла на зв'язок і Катерина Колпакова, прес-секретарка Ігора Дятлова. Нагадаємо, закон про державну мову набрав чинності через 2 місяці після опублікування його в офіційній пресі. Закон також передбачає відповідальність посадовців за незнання мови. Втім, ця норма діятиме лише через 3 роки від дати ухвалення закону. Катерина Балеєва, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.